А за інформацією управління Державної служби з надзвичайних ситуацій на Прикарпатті новорічні свята відбулись більш-менш спокійно. Масштабних надзвичайних ситуацій не було. Проте 1-2 січня на території Івано-Франківської області було зареєстровано 24 пожежі, які здебільшого виникали у житловому секторі в сільській місцевості. На жаль, одна людина загинула. Роботи у рятувальників на свята все ж не бракувало. 1 січня у Тлумачі піротехніки вилучили та знищили одну мінометну міну часів Другої світової війни. Виїжджали працівники Державної служби з питань надзвичайних ситуацій і для надання допомоги місцевим мешканцям та туристам. Курйозні випадки трапились у горах. У верховині місцевого мешканця доправляли до берега з криги посеред гірської річки. А травмованого харківчанина рятувальники передали медикам прямо з відпочинку на горі Мала Верла. 1 січня близько дев'ятої години ранку верховинські рятувальники виїжджали для надання допомоги людині, котра знаходилась на березі річки Черемош. Рятувальники доправили 20-річного чоловіка до берега та передали працівникам швидкої медичної допомоги. 2 січня до гірських рятувальників надійшло повідомлення про те, що на горі Мала Верла травмував ногу 29-річний чоловік з міста Харкова. До місця події було направлено ворогтянських рятувальників, які з допомогою нож транспортували потерпілого та передали працівникам медичної допомоги.